Приветствуем вас на канале Раисы Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Сегодня у нас спецвыпуск, и он посвящен важным 4 дням с 18 по 21 марта 2023 года. Все расчеты делаем по киевскому времени. В первую очередь хочу сообщить, что это очень интересные дни. Это дни подведения итога года для наших предков. Это были очень важные дни, нулевые дни и подготовки к встрече Нового года. Именно после нулевых солнечных дней 16 по 20 марта Солнце 20 марта перейдет первый градус Овна. И по киевскому времени в 23:25 начнется новый астрономический год, астрономическая весна и новый сельскохозяйственный год. Вместе со сход солнца взойдет солнышко 21 марта и начнет действовать новый солнечный год, который будут праздновать очень много народов мира. И вот начнется как раз очень интересный год. У нас завершится год Златорогого тура и вступит в свои права в огне игривый конь. Очень интересное время, как видите, время подготовки, то есть завершения всех дел и подготовки к началу нового солнечного года. Интересное время, но давайте рассмотрим, что мы еще можем делать и чего нельзя в связи с этим делать. В первую очередь рассмотрим агрогороскоп с 18 по 21 марта. И здесь сразу же хочу сказать, что 18, 19, 20, 21 никаких посевов не делаем. С рассадой не работаем, не беспокоим. Это очень сложное время для растений, для семян. Следующий у нас очень важный момент. Мы уже будем рассматривать 2 дня, 18-19. Это время энергии стихии Водолея. Это убывающая луна, это уже и Геката начинается. Поэтому до этих 2 дней для цветов и комнатных растений актуально будет защита от вредителей и от болезней. Ну а 19 после 17 часов уже можно будет наши растения поливать. А до этого времени мы сейчас будем говорить о поливах. Вот именно поливы нельзя проводить 18 и 19 до 17 часов. После 17 часов любые растения, пожалуйста, поливайте. Это не имеет значения, то ли открытый грунт, то ли теплица или на подоконнике. После 17 часов эффективность полива будет очень хорошая. Подкормки в период перед новолунием и в само новолуние, в дни Гекаты, не проводим растениям. И сейчас и так тяжело, да еще и питательные вещества, они просто их не смогут принимать. Это очень болезненно. Для сада будьте внимательны. Нужно завершить обрезку 18, в крайнем случае утром 19. Самое последнее время это 13 часов дня, потому что переход у нас будет Луны в 17 часов 13 минут в Рыбы. Отнимаем 6 часов, и вот у нас час дня, до часу дня нужно завершить обрезки. Это очень важно. Зеленые операции то же самое. 18 проводим, а 19 до 13 часов. Собираем урожай и заготовки делаем 18. Это для теплых стран актуально, и для тех, кто будет какие-то заготовки делать из сельскохозяйственных животных или птицы. Это актуально. Смотрите, 18 все время, все сутки, а вот 19 до 12 часов дня нужно это делать. Позже очень плохое качество хранения, и само качество продукции будет плохое. Квасить капусту эти 2 дня нельзя, не делайте в эти 2 дня настойки, не собирайте лекарственные травы, не выходите на рыбалку в Водолее. Для комнатных овощей актуальна защита от вредителей и от болезней, а также проводите зеленые операции. Но зеленые операции делаем 18 и 19 до 13 часов. Теперь у нас будет чистая энергия рыб 20 и 21. В эти дни что можно делать? В эти дни можно для цветов и комнатных растений проводить поливы. Но снова же поливы постарайтесь с 21 до 18 часов. Следующий знак – знак стихии огня. В это время растения не воспринимают воду. Но это не так губительно, как это делается перед именно входом Луны в знак стихии воздуха. Там
там дыхание. Здесь у нас растение занято тем, как оставить после себя наследство. Поэтому до 18 часов притык можете поливать. Это уже для тех, кто вот очень надо, пожалуйста. Далее. Поливы и, да, сначала поливы у нас мы проводим 20, 21 до 18 часов, подкормки не проводим. Это опасно для растений в период именно новолуния и гекаты. В саду мы завершили обрезку, теперь только уборка и поливы. Уборка и поливы. Зеленые операции не проводим. Не проводим сбор урожая, не делаем заготовки, не квасим капусту, не делаем различные настойки, прошу прощения, не собираем лекарственные травы, ну это актуально для больше теплых стран. Вот это мы не делаем. А рыбалка, по мнению наших знакомых, которые занимаются рыболовлей, у них как раз хорошо в новолуние и в знаке рыбы здесь очень хорошее сочетание энергий. Ну вот, желаем вам, если вы занимаетесь этим, и если у вас не объявлен нерест, пожалуйста, ловите. Если нерест, не ловите. Комнатные овощи, для них актуальны будут поливы. Причем поливы 20-го все сутки, а 21-го до 18 часов. Притык до 18 часов. Теперь переходим к другой рубрике. Рубрика называется «Луна для дома, для здоровья» с 18 по 21 марта. Очень интересный период. Мы всегда говорим об энергиях. Я вам уже об этом сообщила. Энергии в этот период перед началом нового солнечного года. День весеннего равноденствия 20-го. Очень сложные энергии. День дельфинов у нас продолжается с 18 по 20. Геката. Настолько сложные энергии, что в это время лучше спокойно подвести итоги прошлого солнечного года и подготовиться к тому, чтобы встретить новый солнечный год. Поэтому в этот период не начинаем никаких дел, не покупаем. Это все впустую. Только потратите время, ресурсы и здоровье свое. Ну а теперь рассмотрим энергии тех важных энергии тех дел, которые мы можем делать. Смотрите, для печки все будет нормально 18-го, 19-го вечером уже возможен дым. Очень внимательно стричь волосы, стричь ногти, красить волосы 18-го, 19-го. Не делаем этого. Не, как всегда, раньше спешили перед Новым годом привести себя в порядок. Не оставляйте эти дела на этот период. Очень сложный период. Дайте возможность своему организму тоже очиститься и подготовиться к новому солнечному году. А мыть волосы вот можно. И причем можно 18-го все 24 часа, а вот 19-го только до 17 часов вечера. Не планируйте сауну, сил нету. Уход за кожей, пожалуйста, можно после 18 часов 19, а вот 18 нельзя. Очистка кожи еще проводится. Очищение организма у нас только экадаши 18-го, 19-го нет. Рукоделием не занимаемся. Для теста это норма. Единственное, что 19-го вечером может плыть или вести тесто, так что там уже энергии будут стихии воды. Будьте внимательны. Вот стирать и убирать в эти дни очень хорошо. Ремонтировать можно только 18-го что-то, а на 19-го не переносите, там наложение энергии. И проветривать вещи хорошо при хорошей погоде 18-го, 19-го не планируем. Ну а теперь рассмотрим еще 2 дня, которые у нас будут довольно-таки сложными. Момент рождения всегда очень сложный, и мы к нему приближаемся. Тем более это рыбы, и печка в этот период может настолько возвращать нам дым, что ничего не будет видно в доме, поэтому будьте внимательны. Маленькое количество дров, постепенно разжигайте печку. Нельзя в этот период, пожалуйста, стричь волосы, нельзя стричь ногти, нельзя красить волосы и нельзя мыть волосы в этот период. Не планируйте сауну, очень ослаблен организм. Уход за кожей. Да, уход за кожей как раз начинается, вот 19-го мы говорили, вечером после 18 часов, и в рыбах очень хорошо 20-го и 21-го. Но 21-го постарайтесь до 18 часов это дело завершить. А очистка кожи
тоже очень интересно. У нас цикл шел на убывающей Луне, и 20-го утром завершается этот цикл. А уже вечером и 21-го ничего не делаем. Очищение организма не проводим. Рукоделие в рыбах нормально, хотя это тяжелое время, но если есть желание, творите. Для теста период, когда оно ведет, плывет, нужно уменьшать количество жидкости. Для стирки и уборки супер время, генеральную уборку, стирку, хотя это понедельник, вторник, но качество будет очень хорошее. Для ремонта и проветривания вещей у нас нет на это энергии, и качество будет просто отвратительное. А теперь давайте еще поговорим о здоровье. Это очень важно. У нас, кроме того, что будут работать энергии дней дельфина, Гекаты, день весеннего равноденствия, а также рождение новой луны, кроме этого будут работать еще энергии знаков, в которых будет находиться Луна. И первый такой знак у нас 18 и 19 – это Водолей. А в Водолее уязвимы ноги, то есть лодыжки, голеностопные суставы, а также икры, мышечная система, нервная система, кровообращение, сосуды ног, сердечно-сосудистая система. Это важная подсказка, почему нельзя идти в этот период в сауну. Возможны в это время судороги икроножных мышц, боли по ходу седалищного или бедренного нерва, особенно в области голени, а также тромбофлебиты. При Луне в Водолее нельзя проводить операции на венах и всей кровеносной системе. В этот период обостряются такие болезни, как варикоз, тромбофлебит, геморрой, нервные болезни. В дни новолуния и дни Гекаты в знаке Водолей нельзя проводить операции. Единственное, что можно в это время использовать нетрадиционные методы лечения. Переходим к 20 и 21 марта 2023 года. В этот период Луна будет в знаке Рыбы, а в рыбах уязвимы ступни ног, кровеносная, лимфатическая системы, эпителиальная ткань и система обращения жидкости. И снова важная подсказка – никаких саун в этот период. При Луне в рыбах нельзя проводить любые операции. В этот период уязвимы кровеносная и лимфатическая системы. Любые хирургические операции подвержены усиленному кровотечению. И это самое неудачное время для постановки диагнозов, для трактовки сканирования и трактовки анализов. Будут обязательно ошибки и искажения. И есть в этот период угроза отравлений лекарствами и алкоголем. Поэтому встречайте Новый год, новый солнечный год без алкоголя. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний выпуск. Как видите, очень интересный период мы рассматриваем. Мы сейчас готовимся встретить Новый год, новолиття. Новый год, кстати, по авестийской астрологии Павлина. У нас ведический, очень славянский, очень интересный год в огне игривого коня, очень тоже быстрый будет, интересный год, поэтому мы должны завершить все дела в тихом, спокойном состоянии, уже завершив, почистив, сделать фундамент для следующего года. Года, который принесет очень много энергии и очень быстро все будет происходить. Мы вам желаем всего самого доброго, чтобы Новый год у вас прошел успешно. И всем вам здоровья. І до нових встреч на нашому каналі в нових відео. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. У нас сьогодні спецвипуск. І ми сьогодні розглянемо період з 18 по 21 березня 2023 року. Весь розклад ми проводимо по київському часу. Дуже цікавий період, тому що у нас завершається дуже цікавий сонячний рік. Він завершається у нас після нульових сонячних днів з 16 по 20 березня.
І ось сонце 20 березня перейде в 1 градус Овна о 23:25 за Києвом і розпочнеться астрономічна весна. Для наших предків розпочинався новий сільськогосподарський рік. Зі сходом сонця 21 березня починає діяти новий сонячний рік, який святкують дуже багато народів світу. Ми з вами якраз в цей час, який ми розглядаємо, повинні провести рік Золоторогого туру, який буде передавати кермо правління наступній тотемній тварині, яка називається вогнегривий кінь. І це дуже-дуже надзвичайно активний, відважний, динамічний, дуже надійна тварина, кінь така от тварина, тому буде багато руху, буде дуже багато цікавого, але ми про це будемо говорити трохи пізніше, окремо. А сьогодні ми розглядаємо агрогороскоп. Але ми з вами вже підготувалися. Ми знаємо, що необхідно в цей період до 20-го, до речі, день весняного рівнодення, і до цього періоду очистити всі свої старі проблеми, підготувати фундамент. І ми повинні цим зайнятися і 18-го, і 19-го, тому що це дні дельфіну. Геката починається 19-го. І у нас вже 20-го почнуться оці цікаві енергії в кінці доби 21-го народження місяця, нового місяця, молодого місяця. Ось тому, будь ласка, давайте розглянемо спочатку агрогороскоп, і ми зрозуміємо, що ми можемо планувати, а що не можемо планувати. В першу чергу 18 та 19 березня 2023 року ми не плануємо ніяких посівів і в ніякому разі не турбуємо розсаду. Для квітів та кімнатних рослин дуже важливо в цей період проводити захист від шкідників та хвороб, а ось 19 після 17 години треба вже поливати рослини. Причому і якщо ви в теплій країні, теплий регіон, можна і поливи після 17-ї у садку проводити, і для кімнатних рослин, для тепличних також. Поливи ми не проводимо 18-го, це водолій, стихія повітря, і не проводимо 19-го до 17 години. Після 17 години, будь ласка. Підживлення в цей час не проводимо. Для саду, будьте уважні, 18-го обрізаємо ще рослини, проводимо зелені операції, там де теплі країни, і зелені операції на вегетуючих рослинах. Про це в нас є окреме відео, що таке зелені операції. Але 19-го, будь ласка, завершіть ці роботи саме крайній такий час – це 13 година. До 13 години далі не обрізаємо, далі почнуть працювати енергії стихії води, і рослини можуть отримати інфікування. Зелені операції також точно така ж у нас схема. Працюємо 18, 19 до 13 години. Для тих, хто збирає врожай або займається переробкою сільгоспродукції, можна це робити 18, 19 до 12 години. Квашенням капусти не займаємося, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і також не займаємося риболовлею. Для кімнатних овочів актуальний захист рослин від шкідників та хвороб. Будь ласка, проведіть зелені операції до 13 години 19 березня. А тепер перейдемо до наступних 2 днів, 20 та 21. День весняного рівнодення 20 та новий місяць народиться, молодий місяць буде 21-го. Це у нас буде така дата. Тому в цей час, будь ласка, ніяких посівів не плануємо і не працюємо з розсадою. Для квітів та кімнатних рослин актуальні поливи, але будьте уважні, 21-го треба цю роботу провести до 18 години вечора. Хоча наступний знак у нас знак вогню, Овен, але воно не сильно так страшно, коли полієш прямо впритик в 18 годину. Це не так страшно, якби це був період перед диханням, перед днем стихії повітря. Тому до 18 години поливайте. Поливи далі, підживлення. Поливи ми проводимо з вами для всіх рослин 20 і 21 до 18 години. Підживлення ні в якому разі не проводимо. Для саду актуальні прибирання та поливи.
прибирання та поливи. І ось одні ні. Не можна робити в цей час зелені операції, не можна збирати врожай, не можна робити заготівлі, не можна квасити капусту, не можна робити настоянки і не можна збирати лікарські рослини. Це зв'язано не тільки з тим, що це Геката, день весняного рівнодення, і новий місяць народжується, а ще й з тим, що місяць знаходиться в знаці стихії води, в рибах. І це теж дає таку енергію негативну для тих робіт, які ми говорили зараз, що ми їх не будемо робити і не робимо. Для риболовлі, до речі, наші знайомі рибаки говорять, що можна йти ловити рибу в ці дні. Якраз перед молодим місяцем і в день народження молодого місяця у них неплохо виходить з уловом. Для кімнатних овочів актуальні тільки поливи 20 і 21 поливи до 18 години вечора. Йдемо далі. А далі у нас наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 18 по 21 березня 2023 року. Що тут треба знати? Нагадаю, що ми з вами знаходимося в такому важливому періоді, коли енергії майже немає. Вона відсутня, тому що закінчується рік, закінчується у нас період спадаючого місяця, у нас починається вже Геката, день весняного рівнодення 20-го і народження молодого місяця 21-го. Тому ніякі справи в цей час не розпочинаємо, ніякі дорогі покупки не робимо. Це час для того, щоб завершити свої справи з минулого, підготувати фундамент, вичистити фундамент для нового. І тільки після того, коли почнуться енергії приходити і розпочнеться у нас зростаючий місяць, ми про це будемо в наступному спецвипуску говорити, тоді ми будемо вибирати найкращі дати для того, щоб розпочати справу і купити дорогу річ. А тепер розглянемо моменти, які зв'язані з нашим будинком. Будьте уважні, у нас з грубою каміном, піччю не будуть проблем. 18-19 тільки ввечері може бути дим. Будьте уважні, знову ж таки, буду ці слова повторювати. Стрижка волосся, стрижка нігтей, фарбування волосся 18-19 не проводимо. Здавалось би, колись перед Новим ріком, майже прямо 30-31, коли ми зустрічали Новий рік, треба було зробити зачіску, постригтися. Зараз цей час не можна це робити, тому що це дуже-дуже важливий період, коли треба, і тут і водолій працює, і тут Геката, і дні дельфіну. Будь ласка, не турбуйте своє волосся, свої нігті і не фарбуйте, будь ласка, волосся. Але мити волосся можна 18 та 19 до 17 години. Не плануйте сауну, догляд за шкірою, водолії, чисто, от 18 не робимо нічого, а ввечері вже можна 19, будь ласка. Очищення шкіри проводимо. Воно у нас ще продовжується. Очищення організму тільки 18-го, це екадаші, 19-го вже ні. Рукоділлям це не плануємо, не буде нічого доброго виходити. Для тіста 18-го норма, а от 19-го ввечері вже буде плисти. Пливуче таке, тому, будь ласка, уважно з рідиною або з борошном тут працюйте. Прання та прибирання гарно в цей час пройдуть. Ремонт та привітрювання речей добре 18-го, але не добре уже 19-го. Йдемо далі, а далі у нас дуже цікава енергії уже тут у нас і в понеділок-вівторок, це 20-21, це місяць в знаці риби. І це день весняного рівнодення, народження молодого місяця. В першу чергу для груби, для каміну дуже важливо це риби, а риби будуть давати дим, будьте уважні. Не можна в цей час ні в якому разі стригти волосся, стригти нігті, не можна фарбувати волосся, і не можна мити волосся, і не можна планувати сауну. Як бачите, в нас всі червоні ні. Це такий період. Догляд за шкірою в знаці стихії. Риби, це вода, у нас риби, то це дуже гарно, можемо це проводити. Очищення шкіри завершається 20-го вранці, завершення
того періоду, коли ми на спадаючому місяці проводили ці маніпуляції зі шкірою, очищали її. А далі вже, дивіться, ввечері 20-го і 21-го це вже все, закінчений цикл. Очищення організму не проводимо, рукоділля в рибах. Хоч і це такий важкий час, але можна щось, якщо буде настрій, ідеї, працюйте, творіть. Для тіста це час, коли воно пливе. Для прання, прибирання супер гарний час, хоча це понеділок, вівторок, але дуже гарна якість буде. Ремонт і провітрювання речей в цей час не проводимо, вони не дадуть нам того результату, на який ми надіємося. А тепер трошечки більше поговоримо про здоров'я. В першу чергу 18-19 – це у нас місяць в знаці Водолій, а в цей час особливо вразливі ноги. А це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. Ось чому сауну теж не треба планувати. До речі, в цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. І в цей час можуть бути тромбофлебіти, давати про себе знати, тому будьте уважні. І під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі. Загострюються в цей час такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіти, геморой, нервові хвороби. Як бачите, важкий час і енергетично, і ще й до всього цього Водолій теж накладає свою печатку на ці енергії із нашим організмом. А тепер розглянемо 20 та 21 березня. Це місяць в знаці Риби, це молодик, це день весняного рівнодення. Як бачите, енергії такі дуже цікаві. Та ще й давайте побачимо, що нам риби несуть. А в рибах вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи. Кровоносна та лімфатична системи – це дуже-дуже важливо. І епітеліальна тканина, і система обігу рідин. Система обігу рідин – це якраз підказки, чому ми не можемо організовувати сауну. Теж дуже важливо. Не можна в цей час проводити будь-які операції. Вразливі кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. Це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування, сканування і трактування самих аналізів. І є загроза для отруєння ліками та алкоголем. Так що зустрічаємо Новий рік, готуємося, але без алкоголю. Ну що ж, наш випуск завершується, і він завершується якраз такий важливий час для всіх нас, дуже такий час енергетично ослаблені ми всі, і йде підготовка очищення до початку нового. Ми готуємося і готуємо фундамент для того, щоб розпочати новий сонячний рік. І хай цей рік вогнегривого коня принесе всім вам те, що ви бажаєте. А ми вам бажаємо здоров'я, миру та добра. І хай все буде добре. До нових зустрічей на нашому каналі. На все добре!